Ви вірите, повір'я, як ви яхту назовете, так вона й попливе. Комсомольчани, то зараз? Горішньоплавняни. Село, ну що, тепер ми село. Що тут водиться? Все, що хочеш. Так, горішньоплавні – це круто чи ні? Останнє питання. Пам'ятаєте, був такий всеукраїнський флешмоб. І успішний. На карті України 5 років тому з'явилася нова назва – місто Горішні Плавні. Попри те, що тодішній і нинішній, він же міський голова, намагався скасувати перейменування через суд. Верхні болота, ми не болота. Городу Комсомольську наплювали в душу, обізвали їх крисами, тому що тільки криси у плавнях живуть. Грицькі не плавки, ви знаєте, ані нікому не дав подоби. Нова назва на карті з'явилася, а от у серцях і душах багатьох мешканців залишається Комсомольськ. Залишається він і при в'їзді в місто на оцій стелі, з якої 4 роки тому хтось поцупив дві букви «С» і «М». Але мерія повернула їх на місце. Що ж заважає розпрощатися з минулим? А можливо, навпаки, місто виграло від перейменування? З'ясуємо за кілька кілометрів далі. Давай скачемо тільки вдвох у горішні плавні. Мала, ми забули, що все це в житті не головне. Міська рада виховує великі колонії голубів, шпаків. Зараз вони теж над нами літають, як над Парижем. І вони мітять місто, щоб гроші водилися у кожного. Багато людей приходять вінчатися. Але ви знаєте, що коли женатики проходять, вони повинні отримати знак на те, щоб у них гроші водились. Тому ми підтримуємо цю бригаду, вони спеціально роблять знаки молодоженам. А якщо ми зараз пройдемо, нам не зробить знак? Зробить, тому гроші на вас нападуть і ви не зможете відбитися. Ну, я закрию голову. Лебедь, бачите, лебедь. Тут є качки, лебеді. Всі знайшли тут собі місце. Але озеро цікаве тим, що тут мільйони черепах. Боже, скільки багато. Так, да, це небагато. Це... Не багато, а скільки було? Так, да, тут багато, це коли все чорне, коли тобі нікуди хлібину вкинеш. Є хлібчик і є черепахи. І ще й для антуражу лебідь навколо них, який пішов відбирати від них хліб. Горішні плавні. Скільки у вас збільшилось туристів в зв'язку з перейменуванням? От дуже багато груп маленьких сімейних, які сідають просто в машину і мандрують Україною. Ця нова назва, це дійсно стало брендом. Можна сказати, що воно зрушило такі пласти, тому що туризм – це така дуже ніжна структура. Саме цікава тенденція – це харків'яни, Київ. Приїздять сюди не просто погостювати, вони приїздять працювати і жити. Тут зручніше, тут нема тиску, нема вихлопу від машин. Місто признано найчистішим серед промислових місць по екології. Це ваш місцевий національний продукт? Ну, так, можна вважати, тому що ми живемо на кордоні степу і лісостепу, і це такий продукт, якого у нас дуже багато. Ви не миєте? Да, з нього роблять... Ні, ми не миємо, вчора прийшов дощ. У нас з нього роблять варення, у нас з нього роблять дистиляти, і це гарна харчова добавка. Туристі, ви теж на шовковиці водите? Так, обов'язково. Тримай. Кого ти зловив? Біло. Краснопарку. Ага. А скільки за день, як правило, тут виловлюєш? Ну, 10 штук, десь так. А хто потім смажить? Мама. А як тобі назва взагалі Горішні Плавні? Нормально. А тобі? Дуже нормально. Пам'ятаєш, як називалося раніше місто Горішні Плавні? Ні-ні. Вже забув. Приїхали на день міста Горішні Плавні, яке було в квітні, але святкується в липні. Приїхали саме через те, що ще за рік після перейменування міста в Горішні Плавні міський голова не зміг себе витиснути цю назву, коли вітав містян з днем народження міста. Поздравляю вас з днем города! Уважаемые жители нашего города, вместе отмечаем наш замечательный праздник День города. И мы хотим сейчас проверить, чи за 5 років той самый мэр його переобрали, чи зможе він себе витиснути і таки привітати людей з днем міста Горішні Плавні. Подивимось. Сьогодні ми хочемо таки відзначити
святкування Дня міста. Не виключай кам. Ви вже легко вимовляєте горішні плавні. Ну, дивіться, ну по ситуації, коли проговорюю, коли не проговорюю. Ну, я вважаю, що для розвитку міста це наразі не головне. Так горішні плавні – це круто чи ні? Ну, мені особисто не подобається. Але що робити? Тому, розумієте, навіть не в тому, що не подобається, а в тому, що я не бачу навіть історичного зв'язку. Доброго дня, вітаю вас з Днем міста. Скажіть, будь ласка, за що ви любите ваше місто? За його красу, за його таку чистоту. Доброго дня, можу вас на хвилинку? Ви з горішніх плавнів? Так. Да. А скажіть, будь ласка, що ви любите ваше місто? За те, що воно молоде і красиве. А за назву любите? Не поняла. За назву. Нет, мы же почему-то строили Комсомольск, город, а не горішні плавні. Ви ще не звикли чи вже звикли до нової назви? Нет, я не хочу привикати, да. Не хочу, тому що мені воно не подобається. Вітаю вас на місце. Скажіть, будь ласка, за що ви найбільше любите своє місто? За що? Можливо, за назву? Ні, я ніколи цього не прийму. А через що? Не знаю, село якесь, блін. Ну що, тепер ми село. Сільські жителі, да? Що ж так зачепило людей в новій назві? Насправді, горожан образило, що їх назвали сільською назвою. Адже горішні плавні – це історична назва села, яке остаточно зникло, коли тут почали добувати залізну руду. А Комсомольськ будувався з нуля, саме як місто. В 1960 році вийшов такий журнал «Україна», де автор пише про різні точки великого будівництва Радянського Союзу. І, власне, є і про плавні, де є коментар київського геолога Михайла Сердюка, який каже: через півроку і сліду не буде від плавнів. Тут виросте нове місто, і назву йому вже придумали хорошу – Дніпровське. Але з Дніпровським не склалося, місто отримало назву Комсомольськ, а ми сидимо в наметі, в яких мешкали перші люди, які приїхали з цього Радянського Союзу, для того, щоб розробляти кар'єр. Зуб мамонта, його череп і навіть стегно – все це розкопали на місцевому кар'єрі, в планах, що розкопати залишки динозавра. Насправді, ніхто не змушував громаду перейменовуватися саме в горішні плавні. Закон про декомунізацію відвів їм аж півроку на самовизначення, як тепер вони хочуть називатися. Хай би було Придніпровськ. Хай буде Дніпровськ, а яке ще ж? Я би, можливо, це місто назвав би Земледар. Ну, я предлагала названня на Дніпрянськ. Що вже потрібно перейменувати, от, то можна сказати молодіжній. Але міський голова Дмитро Биков, замість висунути на громадські слухання різні варіанти, запитав людей: а чи хочете ви взагалі перейменовуватись? Відповідь була очікувана – ні. Я предлагаю, щоб наш город називався Комсомольськом. Спасибо. Внесена пропозиція не перейменовувати місто Комсомольськ. Чи шкодуєте ви про те, що тоді ви вирішили взяти таку принципову позицію і не йти на перейменування? Можливо, тоді була б інша назва для міста? Ну, дивіться, ну, яка може бути інша назва, якщо на громадських слуханнях 90% мешканців міста сказали, що вони хочуть Комсомольськ. Ну, яка може бути інша назва? Які 6 місяців? Ну, я відстоював позицію громади, мене ж для цього і обрали в другий раз, щоб я відстоював позицію громади. Ця табличка, про неї постійно пишуть, що не міняють при в'їзді в місто, лишився Комсомольськ. Тобто ви це робите як пам'ять, чи просто не доходять руки, чи тому, що рука не піднімається? По-перше, повинна бути згода, це комунальний знак, так? Тому воно належить всьому місту. І ви керуєте місто? Ні, зрозуміло, яка необхідність в демонтажу. Потратити ще там 100 чи 200 тисяч гривень, і ми бачимо, скільки в державі, в містах, в об'єднаних територіальних громад, скільки наразі проблем життя і смерті. А ми все спекулюємо на цих назвах. Понимаете? Я сам не проти там хайпануть, там якась провокація цікава для телеглядачів. Ну, для мене це просто смішно, тому що у мене забот дуже-дуже багато. Ви з горішніх плавнів?
Так. З Комсомольська. О, з Комсомольська. Комсомоль все равно. Все це дурость з перейменуванням. Шляху назад вже немає, ви не бачите. Так, це немає. Є шлях. Звісно, є. Який? Який? Ну, як вони переворот зробили? От назад переворот робити. А Леніна теж назад поставив. А він мішав кому-то? Як ви зараз приймаєте, що ви все життя жили при Комсомольську, а 5 років вже живете при Горішніх Плавнях? Погано. Важко жити при Горішніх Плавнях. Конечно. Привіт, а ти з цього міста? Так. Да. Як називається? Горішні Плавні. А ти пам'ятаєш, як воно раніше називалось? А тобі назва подобається місто? Так. Горішні Плавні, подобається? Так. Чи ви за 5 років вже звикли з новою назвою міста, чи звиклись? Практично. Вже подобається? Так. Да. Подобається? А чому? А раніше не подобалось? Ну, как-то непривычно было. Много хорошего произошло со сменой. А что самое? Город лучше стал. Думаете, это как-то связано с переименованием? Возможно. А как? Энергия, может, смена энергетики какой-нибудь. Как вы себя зараз называете? Горішня Плавчанка? Горішня Плавчанка. А вы підтримували переименування, чи ви просто з часом полюбили? Підтримували. Чому, власне, вам хотілося його перейменувати? Тому що я з Луганська. Декомунізація. Комсомольськ. Що це таке? Поїхали горішньоплавненці. Це можна вимовити навіть. Горішні Плавні, хіба це не круто? Попри перейменування, жодної катастрофи тут не сталося, місто цвіте і процвітає, і навіть готове прийняти туристів, поки весь світ закритий на карантин. А ви вірите, повір'я, як ви яхту назовете, так вона й попливе? Да, щось в цьому є. Я думаю, що кожен обирає ту назву, яка йому до вподоби, і це допомагає. А як ви вважаєте, чи можна це повір'я перекласти на місто, яке назвали Горішніми Плавнями? Це якось вплинуло на його розвиток? Ну, я думаю, на туристичний розвиток це точно вплинуло. Стало більше туристів? Так, да, більше туристів. А яку практичну користь має яхта в Горішніх Плавнях? Чому ви захотіли її собі придбати? Ну, практичну користь вона має, якщо катати людей. От, в принципі, можна на цьому трошечки заробити. Ага. От. А ви катаєте? А більше, ну, катаю, так. Да. Але більше користі вона має для душі. Черепах ми бачили. Тепер добралися до раків. Тут куди не підійди, можна побачити щось цікаве. Боже, він мертвий. Скажіть, будь ласка, це ваша лодка? Так, да, наша лодка. Ви, власне, її використовуєте для прогулянок, чи ви, власне, як турист катаєтесь? По-разному. Що тут водиться? Все, що хочеш. Карась, тарань, густіра. А туристів? Сом. Так, і сом? Що хочете? А туристів чекаєте, чи на всіх риби і сомів не вистачить? Ну, смотря, які туристи. Щоб відпочивати, рибу ловити. Нормальні туристи, то він приїжджає. Горішні Плавні.